У Вінниці правоохоронці провели акцію протидії домашньому насильству. У середмісті встановили інформаційні стенди, розповідали про організації, які допомагають жертвам агресії. Не мовчати про тиранію вдома, закликають насамперед жінок. Наш матеріал. На Європейській площі у Вінниці збираються правоохоронці. Розставляють стенди із закликами не замовчувати факти домашнього насильства. Поруч виставляють взуття. На даний час тут розміщено 7 пар взуття, з них 4 пари жіночого взуття і 3 пари чоловічого взуття. Це символізує жертв, які загинули під час домашнього насильства у Вінницькій області в поточному році. Головна мета правоохоронців – переконати жертв чи свідків не мовчати, а одразу телефонувати на 102, адже тиран так просто не спиниться. Бувають такі моменти, що коли по прибуттю на місце події кривдник всіляко намагається залякувати потерпілу, створюючи, скажімо так, такі умови, щоб вона, скажімо, відмовилася від допомоги працівників поліції і відповідно звернулася з заявою про відсутність будь-яких претензій по факту її виклику. Але зважаючи на всі ситуації, на всі події, працівники поліції свідомо розуміють, яка обстановка в квартирі відбувається, і оцінюють ситуацію. Найчастіше від домашнього насильства потерпають жінки, проте трапляється, що жертвами стають чоловіки. А діти, як правило, вже стають учасниками цього домашнього насильства, тобто батьки між собою сваряться, а діти присутні в цей момент в квартирі і чують всі ці сварки, звуки, крики, і це негативно впливає на їх розвиток, на їхню психіку. Пані Світлана зупинилася біля стендів. Жінка була свідком жорстокості щодо дітей, тож не мовчала. Я неодноразово чула, як сусідка через стінку, виховує дітей. Крик просто неймовірний. Діти малі, не може дитина розуміти настільки щось зробити, щоб так кричати. І ви знаєте, я декілька разів робила зауваження, ми про це з нею говорили, і на щастя, вже цього немає. Порівняно із попередніми роками, зазначають поліцейські, кількість випадків домашнього насильства зменшилася у рази. Проте їх все ж чимало. Цьогоріч правоохоронці Вінниччини зафіксували 9 тисяч повідомлень про сімейну жорстокість. З них 280 було подано дітьми, близько 900 – це чоловіками, решта – жінками. На сьогодні на превентивному обліку в органах поліції Вінниччини перебуває 4980 кривдників. Жертви домашнього насильства мають розуміти, їм є куди піти зі своєю бідою. І вони отримають підтримку. Тож поліцейські поширили листівки з контактами таких організацій. Метою вашого інформування вручаємо вам листівки для попередження домашніх насильств, щоб ви не замовчували, якщо є такі факти. У межах акції «16 днів проти насильства» всі відділки поліції підсвітили помаранчевим кольором – символом протидії жорстокому поводженню із близькими. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.